Слава Україні! Героям слава! Що ж, подякував вам за матч, за гарну перемогу, за чудові емоції. Хоча і в перший тайм складалось враження, що ще Крилля Донбасу зможе поборотися, але вам вдалося все-таки перемогти цю команду рівно вам, як мені кажеться. Як ви кажете, за рахунок чого ви переграли свого суперника? Напевно, за рахунок командної самовіддачі, тому що, на жаль, в минулих матчах у нас було те, що командної взаємодії було дуже мало. В цьому якраз матчі командна взаємодія була на хорошому рівні. Ми навіть коли пропустили на самому початку другому таймі, ми не знітилися. Далі почали грати як одне ціле, і це призвело до забитих голів. А команда Крила Донбасу справді в першому таймі контролювала гру, але, на жаль, для них в другому таймі ми переламали хід поєдинку за рахунок саме команди. Дякую команді і всім хлопцям, які сьогодні були присутні на грі. Ну що ж, подякуємо і бажаємо успіхів в наступних матчах. Дякую.